Лісові пожежі в Португалії набирають силу. Вогонь спалахнув в неділю. Рятувальники й досі не можуть його приборкати. Заважає сильний вітер та спека. Напередодні евакуювала близько 10 населених пунктів. У двох провінціях люди залишилися без електрики та зв'язку. Літні пожежі – явище в Португалії часте. Втім, цього року вони дуже масштабні. На боротьбу зі стихією відрядили понад 3 тисячі рятувальників, допомагають пожежники із сусідньої Іспанії. Від учора я не можу зв'язатися зі своїми рідними, ні з мамою, ані з бабусею. Я хотіла переконатися, що всі живі-здорові, але не можу через пожежі. Доведеться чекати, коли ситуація покращиться.